Вітаю. Сьогоднішня лекція присвячена елементам фінансової математики для оцінки нерухомості. На попередній лекції ми розглянули основні підходи до визначення вартості об'єктів власності, серед яких потрібно виділити доходний підхід. Саме доходний підхід застосовується для визначення вартості об'єктів комерційної нерухомості, тобто тієї нерухомості, яка здатна приносити дохід своєму власнику. Отже, доходний підхід базується на визначенні вартості об'єкта на основі поточної вартості очікуваних доходів від володіння ним. Акцентую вашу увагу на тому, що вартість доходів є очікуваною, тобто розраховується на підставі прогнозних розрахунків, прогнозних моделей. Отже, є необхідність, є потреба співвідношення величини майбутньої вартості доходів з поточною, з теперішньою вартістю об'єкта власності, його підсумковою величиною. Тобто виникає задача приведення до одного часового інтервалу майбутньої величини доходів та визначення на їх підставі сукупної вартості об'єкта нерухомості. Ця задача вирішується шляхом застосування спеціального фінансово-математичного апарату, який використовується задля визначення вартості об'єктів оцінки. Напрацьований фінансово-математичний апарат базується на наступних основних моментах. Ви бачите їх на слайді. Перший момент – це нарахування процентів на сьогоднішні платежі і визначення кінцевої вартості капіталу еквівалентної початковому платежу. Другий момент – визначення на початку планового горизонту платежу як еквівалента заданого кінцевого платежу. Третій момент – визначення на початку планового горизонту платежу як еквівалента заданого ряду платежів. І четвертий момент – визначення в кінці планового горизонту платежу як еквівалента заданого ряду платежів. Акцентую вашу увагу на тому, що всі перераховані моменти і фактори, які дозволяють вирішити ту чи іншу поставлену задачу, не дозволять врешті-решт нам визначити саму вартість оцінюваного об'єкту. Тобто це тільки фінансово-математичні інструменти доходного підходу. Але без них ніяк не можна застосовувати цей доходний підхід. Отже, перш ніж вивчати сам доходний підхід, його методи, особливості їх застосування, визначення вартості оцінюваного об'єкту на підставі доходного підходу, нам потрібно вивчити, так би мовити, цю азбуку використання доходного підходу. Саме фінансово-математичні засади, елементи, інструмент доходного підходу, які перераховані вище і сформульовані у визначених чотирьох задачах. Отже, зупинимось детально на кожній з цих задач. Перша задача – нарахування процентів на сьогоднішні платежі. Представляє собою ситуацію визначення кінцевої вартості капіталу, еквівалентної початковому платежу. Постановку питання можна представити графічно, ви бачите на схемі, що нам відома початкова величина платежу, така К нульова у точці 0, тобто на початку на планового періоду, на момент виконання розрахунків. І задача полягає у визначенні кінцевої вартості капіталу КН, тобто в кінцевій точці планового періоду в точці Н, яка буде досягнута на основі відомої початкової вартості К нульова, вкладеної на Н років на основі щорічно нарахованих процентів, складних процентів на первісний капітал. Бачите, що процес має назву нарахування відсотків, або ще він може називатись компаундинг. І при оцінці нерухомості ця задача досить часто виникає, коли є необхідність сплати позикового капіталу, сплати позикових коштів, прийняття рішення про продаж або здачу в оренду майна об'єкта власності, про визначення економічно рівноцінних платежів
в майбутньому. Тобто задача може бути використана, обіграна з різних боків, але висновок буде врешті-решт один той же самий. Отже, як вирішується поставлена задача? Для вирішення поставленої задачі визначимо розвиток капіталу у часі, тобто поетапне нарахування відсотків, складних відсотків на первісну суму, на початкову суму коштів. Задача вирішується за допомогою коефіцієнту нарощування вартості капіталу або абревіатура його КНВ. Коефіцієнт нарощування вартості капіталу представляє собою суму одиниці та величини відсоткової ставки, зведену у ступінь, який відповідає тривалості планового періоду. Отже, коефіцієнт нарощування вартості капіталу дозволяє в будь-якому наступному терміні планового горизонту визначити еквівалент платежу, що здійснювався у попередні періоди. Іншими словами, ми знаходимо майбутню вартість на підставі відомої початкової. І ці обидві вартості є еквівалентними, тобто між ними можна поставити знак рівності, тобто вони є економічно, підкреслюю, економічно рівноцінними. Проілюструємо використання коефіцієнту нарощування вартості капіталу на наступному прикладі. На початку планового горизонту здійснюється платіж 1000 грошові одиниці. Визначити еквівалентну йому суму в кінці 4 і 6 року за умови величини процентної ставки 8%. Встановити, чи є визначені платежі еквівалентними один одному. Зобразимо графічно поставлену задачу. Отже, в точці 0 у нас є відомий первісний платіж, початковий платіж 1000 грошові одиниці. І наша задача визначити еквівалент цьому платежу через 4 роки, тобто у точці 4, та через 6 років, тобто у точці 6. З урахуванням складних відсотків, які нараховуються щорічно за умови ставки, яка дорівнює 8%. Отже, застосовуємо коефіцієнт нарощування вартості та шляхом добутку цього коефіцієнта на величину початкового платежу отримуємо наступні величини. Величина вартості капіталу через 4 роки К4 дорівнює 1360,5 грошові одиниці, через 6 років, тобто величина К6 дорівнює 1586,9 грошові одиниці. Бачимо, що чим триваліше період, плановий горизонт, тим більша буде величина кінцевої вартості капіталу. Тобто на основі прикладу видно, що значення еквівалента залежить як від часового терміну, так і від значення відсоткової ставки. Тобто чим більше є значення цих факторів, тим більше відрізняється еквівалент від самого платежу. Більше ніяких висновків ми не робимо, тому що це тільки фінансовий інструмент, перший фактор фінансово-математичного інструментарію методів оцінки нерухомості, і його задачею є тільки визначення еквіваленту. В даному випадку кінцевої вартості капіталу еквівалентної первісному платежу. Це є перша задача. Друга задача є зворотньою попередній задачі і полягає у встановленні початкової суми по заданому кінцевому платежу. Бачимо схематично представлену задачу, тобто нам відома, на цей раз нам відома величина кінцевого платежу КН, і наша задача визначити еквівалент, економічно рівноцінну величину на початку виконання розрахунків, тобто в точці 0. Процес має назву витяг відсотків або дисконтування кінцевого платежу. І на підставі дисконтування кінцевого платежу ми визначимо цю початкову первісну вартість. При застосуванні доходного підходу в багатьох випадках ми будемо користуватися саме цим процесом, саме цією методикою, методикою дисконтування кінцевого платежу. Більшість методів доходного підходу базуються саме на цьому. Отже, як вирішуємо поставлену задачу? Звертаючи увагу на те, що це
задача зворотня попередня, то не складно здогадатися, що чинник, який тут застосовується, був отриманий на підставі визначення величини зворотньої величини коефіцієнту кінцевої вартості. Має назву цей чинник коефіцієнт дисконтування. Бачите, в першій формулі початкова вартість розраховується шляхом добутку величини відомої кінцевої вартості КН на величину зворотню коефіцієнту нарощування вартості, бо він у нас у знаменнику стоїть. Або ми можемо застосувати, представити цю величину із від'ємним знаком показника ступеню, як одиниця плюс і у ступеню мінус n. І ми отримаємо другий чинник фінансово-математичних математичного апарату методів оцінки нерухомості, який має назву коефіцієнт дисконтування, аналогічно з самим процесом, бо процес у нас, нагадаю, називається дисконтування, і коефіцієнт має назву коефіцієнт дисконтування або абревіатура його КД. Отже, первісну вартість еквівалентно відомій кінцевій вартості ми визначаємо шляхом добутку цієї відомої кінцевої вартості капіталу на величину коефіцієнта дисконтування. Проілюструємо застосування цього фактору на наступному прикладі. Вартість об'єкта нерухомості через 5 років складе 125 тисяч грошових одиниць. Визначити сьогоднішній еквівалент цієї суми при величині відсоткової ставки 10%. На рисунку зображено процес визначення еквіваленту платежу на початку планового горизонту. Отже, відома величина кінцевої вартості капіталу в розмірі 125 тисяч грошових одиниць. І шляхом дисконтування або вилучення відсотків ми потрібні визначити еквівалент економічно рівноцінну величину на початку виконання розрахунків. Наприклад, на початку, на момент визначення величини, на момент оцінки об'єкту вартості об'єкту нерухомості. Застосовуємо для цього коефіцієнт нерухомості і бачимо коефіцієнт дисконтування, і бачимо, що початкова сума визначається шляхом добутку відомої величини кінцевої вартості 125 тисяч грошових одиниць на коефіцієнт дисконтування з урахуванням періоду 5 років та ставки дисконтування 10%. Величина початкової вартості в даному випадку дорівнює 77 615,13 грошові одиниці. Бачите, що початкова сума еквівалентна відомій кінцевій є меншою, що природньо, бо ми вилучили відсотки і зазначимо, що ця залежність є зворотньою, тобто чим більше величина ставки відсоткової та чим більше тривалість періоду, тим менша величина в підсумку у нас буде отримана на початку планового періоду. Знов таки, акцентую вашу увагу на те, що ніяких висновків, ніяких яких там елементів прийняття рішень, а тим паче і величини якоїсь там оцінки об'єкту вартості шляхом застосування цього коефіцієнту поки що ми не отримаємо. Тобто це тільки фінансовий якийсь інструмент, який в подальшому дозволить нам, як майбутнім оцінникам, врешті-решт визначити величину об'єкту власності, об'єкту нерухомості. Отже, ми розглянули два основних процеси дисконтування або витяг відсотків та компаундинг або нарахування відсотків. І саме ці інструменти, ці дії застосовуються в доходному підході при оцінці нерухомості. Але пригадаю, що на початку ми сформулювали чотири задачі, які дозволяють, які вирішуються шляхом фінансово-математичного апарату методів оцінки нерухомості. Які ж є ці задачі? Зверніть увагу, що третя і четверта задачі є окремими випадками попередніх задач, першої та другої задачі. Тобто перейдемо до задачі третьої і побачимо, що вона є окремим випадком або якимось таким продовженням попередньої з тієї другої задачі. Третя задача має назву визначення початкової суми по заданому чисельному ряду щорічних платежів.
Тобто має місце не якась там одноразова, однократна, якась кінцева вартість капіталу, на відміну від попереднього випадку, не якась там одна величина КН, а декілька величин, які представляють собою ряд щорічних платежів, які на схемі позначені літерою Q, і наша задача визначити еквівалент, економічно рівноцінну величину, яка відповідає сукупній величині цих платежів. Але не просто знайти їх алгебраїчну, арифметичну суму, ці платежі сумувати між собою, а одночасно привести, дисконтувати ці платежі, привести їх в точку нуль. Бачите, на схемі цей процес також має назву витяг відсотків, або, як ми вже з вами це розуміємо, це є теж дисконтування. Відрізняється від попереднього випадку тільки тим, що ми дисконтували в другій задачі один платіж, а тут нам потрібно вирішити задачу і виконати одразу дві дії, і дисконтувати всі ці n платежів, щорічних платежів у точку 0, і знайти їх сукупну величину. Як вирішуємо цю задачу? Щорічні платежі приводимо в нульову точку за допомогою раніше розглянутого коефіцієнту дисконтування і знаходимо їх суму. Цю задачу нам допомагає вирішити коефіцієнт, який має назву коефіцієнт сумарного дисконтування, або скорочено КСД, коефіцієнт сумарного дисконтування. Тобто, при використанні цього коефіцієнту початкова вартість об'єкту оцінки визначається шляхом добутку величини щорічного платежу Q на коефіцієнт сумарного дисконтування, для розрахунку якого нам необхідна величина процентної ставки I та за сукупна тривалість планового періоду N. І тоді ми одразу вирішуємо дві задачі. Тобто приводимо всі платежі в точку 0, дисконтуємо їх та знаходимо їх сукупну величину. Тобто, слухайте, названня коефіцієнт сумарного дисконтування. Він одночасно і сумує, підсумовує ці платежі і дисконтує, приводить їх в точку 0. Дуже часто ви, як оцінники, будете мати справу з цим коефіцієнтом сумарного дисконтування, бо для об'єктів нерухомості така задача виникає досить часто, особливо при застосуванні доходного підходу, коли у нас має місце ряд платежів щорічних або щоперіодних, скажімо так, платежів, які формуються за рахунок, наприклад, орендної плати, і вартість об'єкта нерухомості тоді визначається як сукупна вартість цих щоперіодних орендних платежів, які приводяться в точку 0, та знаходиться їх сукупна величина. При цьому зазначу, що може визначати так величину об'єкта оцінки як потенційний орендодавець, так і потенційний орендар. Тобто це може бути як дохід, так і потенційні витрати учасників суб'єктів ринку нерухомості. Проілюструємо цю задачу на наступному прикладі. Власник нерухомості планує щорічно отримувати доход 1000 грошові одиниці від використання об'єкту протягом 10 років. Визначити економічний еквівалент суми доходів на початку планового горизонту за умови величини відсоткової ставки 8%. Представимо задачу схематично. Отже, у нас є ряд щорічних платежів у розмірі 1000 грошових одиниць щорічно, і наша задача знайти еквівалент, тобто кожний з цих платежів дисконтувати, привести в точку 0 та знайти підсумкову величину. Тобто знаходимо сукупну величину на момент виконання розрахунків, на момент виконання оціночних дій. Використовуючи формулу коефіцієнту сумарного дисконтування, маємо розрахунок наступним чином. Елемент щорічного платіжного ряду 1000
та коефіцієнт сумарного дисконтування розрахований при величині ставки 8% та період, який дорівнює 10 років. Отже, підсумкова величина початкової вартості дорівнює 6710, 83 тисячні грошові одиниці. І не робимо більше ніяких висновків, бо це тільки якийсь еквівалент, економічно рівноцінна величина, яка відповідає сукупному ряду щорічних платежів. Дуже зручно, як я вже казала, використовувати цей коефіцієнт, особливо при оцінці об'єктів нерухомості, проте доцільно прийняти, необхідно прийняти до уваги декілька умов, які впливають на використання коефіцієнту сумарного дисконтування. Ну, по-перше, це періоди часу між платежами повинні бути однаковими, тобто через однаковий проміжок часу. І основна умова – чисельний ряд повинен бути рівнозначним, тобто окремі члени ряду повинні мати однакові значення. Бачите, як в нашому випадку це по 1000 грошових одиниць щорічно. Якщо нерівномірний платіжний ряд, то застосовувати коефіцієнт сумарного дисконтування не можна. Отже, це третя задача, окремий такий випадок, і ця окремість, така специфічна можливість використання цього фактору, третього фактору, яка якраз і диктується необхідністю дотримання умови рівномірності ряду поточних платежів. Залишилася остання, четверта задача, яка буде зворотньої задачі третій, тобто ми повинні тоді платіжний ряд привести не в початкову точку планового періоду, а в кінцеву точку планового горизонту, або виконати наступну дію – визначення кінцевої вартості капіталу еквівалентної ряду незмінних платежів. Отже, у нас є по аналогії з третьою задачею, рівномірний ряд щорічних, щоперіодних платежів, тобто величини ці Q не змінюються протягом всього планового періоду. І наша задача – визначити сукупну величину цих щорічних платежів наприкінці планового періоду, тобто величину КН, яка дорівнює сукупній величині цього платіжного ряду. Задача може бути вирішена в два таких прийомів, два етапи. По-перше, ми цей рівномірний платіжний ряд приведемо в нульовий період, використовуючи вже знайомий нам коефіцієнт сумарного дисконтування, тобто розраховуємо еквівалент платіжного ряду на початку планового горизонту в точці 0. І потім вже відому сукупну величину К нульове приводимо в кінцеву точку планового періоду, використовуючи коефіцієнт нарощування вартості. Перший фактор, який ми з вами розглядали, тоді знайдемо КН. Саме так і був отриманий останній фактор фінансово-математичного апарату методів оцінки нерухомості, який має назву коефіцієнт кінцевої вартості або абревіатура ККВ, коефіцієнт кінцевої вартості. І при застосуванні цього коефіцієнту кінцева вартість об'єкту нерухомості отримується шляхом добутку величини щорічного платежу на величину коефіцієнта кінцевої вартості. Зазначу, акцентую вашу увагу на тому, що умови застосування кінцевого коефіцієнту кінцевої вартості аналогічні умовам застосування коефіцієнту сумарного дисконтування. Тобто у нас повинен бути рівномірний ряд щорічних платежів, оці Q не повинні змінювати свою величину протягом всього планового періоду, та періоди часу між платежами повинні бути однакові. Тобто шах оці розрахунку часового інтервалу повинен бути рівномірним, ритмічним. Задача виникає досить часто при фінансуванні нерухомості за рахунок позикових коштів, коли ми визначаємо таким чином величину, яка підлягає сплаті наприкінці планового періоду, тобто наші потенційні витрати, або можемо визначити як потенційний орендодавець накопичену величину від надходження щоперіодних орендних платежів з урахуванням складних відсотків.
Наприклад, орендодавець вилучає на споживання щорічно 2 тисячі грошових одиниць із доходу від здачі майна в оренду. Визначити, яку суму можна було накопичити протягом 5 років при величині відсоткової ставки 10%. Отже, рівномірний ряд щорічних платежів по 2 тисячі грошових одиниць на рік протягом 5 років ми накопичуємо з урахуванням ставки 10% і визначаємо кінцеву вартість капіталу еквівалентно рівномірному ряду щорічних платежів. І інше кажучи, приводимо цей ряд рівномірних платежів в кінцеву точку планового періоду, тобто через 5 років. Визначаємо цю вартість К5, тобто вартість, яка знаходиться у нас в 5-му році, шляхом добутку величини щорічного платежу 2000 на коефіцієнт кінцевої вартості, який розраховується за умови ставки 10% та періоду 5 років. Отримана величина складає 12210,2 грошові одиниці. Тобто це сукупна величина, яка є за своїм значенням економічно рівноцінною ряду щорічних платежів. На цьому ми розглянули 4 елементи, 4 фактори майбутнього доходного підходу визначення вартості об'єктів нерухомості. І в подальшому ми розглянемо практичні їх застосування, тобто знаходження їх в методах доходного підходу, які дозволяють відповісти на питання, а скільки повинен коштувати об'єкт власності, об'єкт нерухомості за умови, на підставі умов, які склалися, тобто платіжного ряду, умов нарахування відсотків, тривалості періоду і таке інше. На цьому наша лекція завершена. Дякую за увагу.